Люба, ти надто боляче тужишся. Люба, тужтеся. Ще. Чудово. А ось і наш малюк. Вітаю. Лікарю, покажіть мені його. Який він має вигляд? Він просто... Погляньте самі. Візьміть малюка. Що це? Якийсь монстр. Заберіть. Мені не потрібна така жахлива дитина. Але мені вона теж не потрібна. Гея, куди всі поділися? Прокляття. Давай його мені. Час обіду. Так, звичайно. Забирайте. Що? Ні, навіть я не можу це їсти. Гидота. Мене зараз нудить. Але почекай. На тебе була вся надія. Вибачте, я забула повернути крапельницю. Бувайте. Хай щастить. Зачекайте. А як же ваша дитина? Окей. Доведеться телефонувати в одне місце. Алло, це центр усиновлення? В мене є для вас новий клієнт. Я на вас чекаю. Алло, алло. Гаразд, покажіть мені дитину. Забирайте його швидше. Дякую. О, божечки, ну і страшко. Як лячно. Я тут нікого не знаю. Ну і страшко. Поглянь на себе. Лузер, привіт усім. Можна з вами пограти? Ні, фу, ми не гратимемо з таким, як ти. Покажи свої іграшки. Ось, я сам зробив. Серйозно? Вона дуже дивна. Гей, Бекі, починай. Окей, отримуй. Стривайте, досить. Ви не знаєте, з ким маєте справи. Справді? І що ти нам зробиш? Лузере. Це дуже образливо. Твоє місце в кутку, страшко. Привіт. Хочеш пограти зі мною? Тримай мої іграшки. Справді? І ти не проти? Чудово. Нумо, разом веселіше. Гей, подивися. Що? Лобудай буряк печений, наречений і наречений. Чи ви скоро одружитесь? Дурні, не звертай на них уваги. Я Лара, рада знайомству. Отже, я маю для вас ідеального кандидата на усиновлення. Що? Ні, що не так? Леле, чи ви хочете підсунути нам монстра? Перепрошую, гадки не маю, як сюди потрапила ця анкета. Забудьте, ось ідеальна дитина. Отак, ми згодні. Удочерили. Так, це вже зайве. Хлопче, геть. Ларо, в мене є для тебе чудова новина. Тебе удочерили. Тепер у тебе будуть справжні мама з татом. Чи ти рада? Тримай. Вітаю. Можеш іти додому. О, ласкаво просимо до сім'ї, Ларо. Мамо, татку, я така щаслива. Але як же мій друг? Ходімо додому, Ларо. Зачекайте. В мене є дещо для тебе. Що це? Кулон дружби. Я ніколи тебе не забуду. Ти і я – найкращі друзі назавжди. Бувай, Жолкіпере. До побачення. Приходьте до нас ще. О, ну і жах. А, жах! Ларо! Найкращий працівник місяця – знову я. Отак. Їжте, мої маленькі друзі. Це вам. Смачного. Мої красені. Я люблю свою роботу. О, уха, а ти що тут забула? Зараз я тебе... Оп, упіймалася. В мене є для тебе особлива клітка. Ось так. Тепер ти мій новий вихованець. Чи хочеш поїсти? Але муха не гризун. Їй потрібний інший корм. Чим же тебе нагодувати? О, є ідея. Ауч! Світло. Ну ось і все, до ладу. Тримай. Цей делікатес я приготував спеціально для тебе. Гей, не підглядати. Що це з ним? Дивний тип. Бідолаха. Добрий день. Чим можу допомогти? Служба вилову тварин. А ось і тварина. Заберіть її собі. Який незвичайний вигляд. Я таких не бачив. Подивимося. Ні, ти не лев. Тигр? Теж ні. Леопард? І близько не те. Дива природи. Такої тварини немає на планеті. Ну, тепер це ваші проблеми. Всього найкращого. Ага, прощавайте.
Тихіше, заспокойся. Ти в безпеці. Ось, випий молочка. Все смачно. Ні. А що там? Ні, щура їсти не можна. Кому потрібний твій щур? Я кажу про крильця. А, фу, звісно. То як, чи ти готова розповісти, що з тобою сталося? Гаразд, я втекла з моторошної лабораторії. Я майже досягла мети – перетворити монстра на людину. Так, моя нова сироватка готова. Протестуємо її. О, бідолашний котик, не бійся. Ти до дна. Ага, поїхали. Досить. Ну як, чи є результат? Допоможіть! Прокляття! Знову не спрацювало. Мені потрібно покращити формулу. Моє обчислення. Це мій шанс. Все марно. Що? Вона втекла. Кетнеп! Нічого страшного. Я маю інших піддослідних звірів. Наступний ти, Вуханю. І там вона робить досліди на нещасних тваринах. А там ще залишилися тварини. Так, ось вони. Хто це? Я їх врятую. Ну все, я вирушаю на рятувальну місію. Чекай тут і нікуди не йди. Хай щастить. Це вона. А ось її жертва. Упіймалася. Тепер ти не втечеш від мене. Найголовніше – це гарне маскування. І я в лігві ворога. Я просто лампа. Фух. Гей, що за справи? Де світло? Що таке? Будь здоровий. Що? Трясся. І щоб ноги твоєї тут не було. Фух. Візьми хустку. Дякую. А ось іще. Ага, так, прекрасний фокус. А що тут у нас? Монетка. Хочеш монетку? Ось тобі монетка. Сам покажи фокуси. Я звільняюся. Ну то йди. Кому ти потрібен? О, чарівний капелюх. А це ідея. Ні, це не той зайць. Гей, ти що робиш? Що тобі треба? Зовсім здурів? Перепрошую. Помилися вухами. Спроба номер два. Що це? Що за рука? Опа! Ось, ти на волі. Отакої. Дякую. Обіймемося. Ні, краще не треба. Дякую за допомогу, містере Зоокіпере. Ходімо в мій зоопарк. Ну ось, почувайся як удома. Так, чудово. Там у мене живуть ці різні звірятка. Але в лабораторії залишилася ще одна тваринка. Треба її врятувати. Окей. Я зроблю це. Фух, треба було взяти мапу цієї вентиляції. Ну і спека. О, здається, я на місці. Допоможіть! О, який жах. А ось і вона. П'є коктейль. Я теж хочу пити. Є ідея. Твій коктейль швидко стане моїм. Ну ж, бо ще трохи електрики тобі не зашкодить. Ти станеш героєм науки, якщо виживеш. Як смачно. А де мій коктейль? Вже скінчився? Як шкода. Почекай одну хвилинку, я зараз повернуся. Відпусти мене! Негайно! Чуєш? Ну все, перерву завершено. Люблю дивитися свої досліди. Що? Так ось хто випив мій коктейль. Додам трохи гостроти в цей рецепт. Насолоджуйся. Дякую за коктейль. Фірмовий коктейль. Пригощайся. Допоможіть! Гаряче! Леле! А! Дайте води! Швидше! Що-небудь випити! О! Ні, мені зарано старіти. Щось інше. О, непогано. Але це не те. Фух, це знову я. О, ні. Стояти. Ані руш. Він знову втік. Що? Пожежа? Усім на вихід. Тут пожежа. Рятуйтесь. Мерщій. Біжіть.
Пожежа! А, допоможіть! Тихіше, спокійно. Це пожежа. Я задихаюся. Нема чим дихати. Ні, це лише моя дим-машина. Бачиш, ніякої пожежі. Ти що, геть здурів? Ти мене налякав, дурень. Гей, натомість ти тепер вільна. Моя лабораторія, мої тварини. А це що? Пожежник? Ні, це був зоокіпер. Ну все, настав час розібратися з ним. Один, два, три. Так, усіх звірів врятовано. Тепер ми на волі. Дякую. Ти викрав моїх звірів. Ні, ти не нашкодиш їм. Надалі ти мені не заважатимеш, зоокіпере. Один, два, три. Ви мої. Ось ти й упіймався, зоокіпере. Що? Кулон? У мене такий же. То це був ти. О, ні, швидше. Я тебе врятую. Пий. Ова, що? Я Догдей? Ти живий. Це я, Лара. Ларо, невже це ти? Найкращі друзі назавжди. Пробач мені за все. Я вже про все забув. Як добре, що ми знову разом. Ходімо зі мною. Чекай, я теж стану Догдеєм. Привіт. Що тут у нас цікавого? Це моє. Віддай. Геть звідси, малявко. Обожнюю безкоштовні солодощі. А ось і новенька жертва. О, беззахисна крихітка Кетнеп. Привіт, маля. Привіт, як у вас справи? О, яке гарне в тебе волосся. Це наша іграшка. Віддай. Так нечесно. Так нечесно. Спробуй відбери, дрібното. Лузер, тепер це наше. Ти, дрібна плаксівко. О-оу, хто це там? Матінко, мені страшно. Це всього лише Кетнеп. Точно. Дарма ви образили дитину. Папа! Ані руш! Жоден не має права знущатися з Кетнепів. О, моя голова! Ти гаразд, крихітко? Моя іграшка. Ну, побитися, драна кішко. Сховайся, крихітко. Я розберуся з цими відліками. О, трястя! Іграшка! Пробач, крихітко. Порвана іграшка нам не потрібна. Забирайте. Моя улюблена іграшка. Не плач, маля. Як же її полагодити? Вигадала. Ходімо, крихітко. Ось тут ми збудуємо маленький Кетнеп-будиночок. Це буде набагато крутіше за твою іграшку. У мене є макет. Ова, це чудова ідея. Тут стільки деталей. Отже, почнімо з рамки. Нам потрібний контур голови Кетнепа. Ходімо. Почнімо ось тут. Майже готово. Та-да! Справді схоже. 100% схожість. Звільнимо місце для очей. Чудовий розріз очей. А тепер беремося за всю голову. Вирізаємо чітку за лінією. Ріжемо, ріжемо, вирізаємо. Здається, ми закінчили. Так, контур вийшов ідеальним. А тепер нам знадобиться трохи шерсті. Ова, скільки шерсті. Так, але цього недостатньо. Точно, потрібно вичистити і тебе, крихітко. Тільки не зіпсуй мені зачіску. Ось так, цього вистачить. У мене там ще залишилося волосся. Не хвилюйся, я знаю, що з цим вдіяти. Ось, я зіткала м'яку обивку для нашого будиночка. Приміряємо. Рівняй і розгладжуй. Отакої. Вдалося ідеально. А що ж нам робити з очима? Я вигадала. Недарма я ходила на курси пантоміми. Ова, чудово. Нарешті мені знадобилася уявна стіна. Він справжній. Якраз відповідний розмір для будиночка. Потримай, я митцю. Куди вона поділася? А я вже тут. Я принесла фарбу, щоб підфарбувати наші очі. Тримай рівніше. Ова. Ідеальний чорний колір. Але чогось тут не вистачає. Чого ж? Точно. Зіниці. Отакої. Геніально. У нас вийшли справжні кетнепочі. Перший пункт ми виконали. Позначай його швидше. Зроблено. І з очима ми впоралися. Зроблено. Ауч, яке приниження. Нас побила кішка. Ми повинні їй помститися. Я не хочу. Без заперечень. Гаразд. Ходімо швидше. Наступний крок – вуха. Чудово. Ось і котяча команда. Ми просто молодці. Наш проєкт «Собача помста» розпочався. Розіб'ємо їхній будиночок. Ауч, моя лапка.
ні, потрібен кращий план. Правильно. Вони щось казали про вуха. Потрібно щонабудь підступне та грандіозне. Він збожеволів? Точно. Вигадав, ось що ми зробимо. Ми підмінимо їм вуха на слонячі. Вони і не помітять. Це геніально. О, вони йдуть. Ховаймося. Ось наш матеріал для вух. Звіряйся з планом, які вушка нам потрібні. Але нам потрібні сині вуха. Справді, цей матеріал не підходить. Ну що ж, ходімо за новим. Сьогодні чудовий день для тренування, друзі. Помаранчевий? Ні. А що ви тут робите? Фіолетовий? Ні, в нас і свого вистачає. Леле, вибачте, повернися. Занадто багато червоного. Знову не те. Ось цей. Так, ідеальний відтінок синього. Почекайте, не чіпайте мене. Можна нам взяти вашу пов'язку? Ні, ну що ж, йдемо лихим шляхом. Ну ж бо, Лео, стій лівою. Лео! Лео! Вперед, кетер! Ти не отримаєш моєї пов'язки. Гаразд, я хотіла по-доброму. Досить, Ігор. Ти перемогла, кетнеп! Ідеальний синій, тепер наш. Отакої. Йоху! А чому всі сплять? Гаразд, і я ще посплю. Так, почнімо прання. Ну ж, синій, попрацюй. Ну ось, у нас вийшли ідеальні сині вушка. А ми внесемо ще трохи собачих поправок у ваш план будиночка. Півнячий чубчик. І ріг єдинорога. Вушка є. А далі нам потрібен ріг. Вирушаємо на пошуки. Ракета. Моє ідеальне творіння, щоб знищити весь світ. О-оу. Так, це ідеальний ріг. Згодна. Беремо ракету з собою. Обережніше. Ще трохи. Гайда. Фух. Космос – це нелегко. Ти впоралася. А тепер відпиляємо зайве. Гайда. Із задоволенням. Дай молоток. Дай дриль. Дай 5. Фух. Вдалося. Який милий ріг. Так, вдалося непогано. Прикріпимо його швидше. Ідеально. Подивимося, що там далі за планом. Ріг є. Далі? Зачіска півня? Серйозно? Ну, це буде нелегко. У мене є відповідний матеріал. Накладне волосся музичних тролів. Чудово. Прикріпимо його сюди. Час для зачіски. Я підріжу. Ми можемо сміливо відкривати наш перукарський салон. Ідеальна зачіска. Швидше, що там далі за планом? Зачіска зроблена. А тепер зробимо ніс. Десь тут у мене якраз був відповідний бусик. Ось він. Чудово. Але він занадто маленький. А нам потрібен більший ніс. Так, ти маєш рацію. Я знаю, що вдіяти. Я зробила нову ракету. Мене нічого не зупинить. О, ні. Тільки не чіпайте мою другу ракету. Беріть, що хочете. Не бійся. Ми прийшли по інше. Ось вона. Збільшувальна гармата. Беремо. Дякую, Еггі. Всього найкращого. Моя гармата. У безпеці, моя ракеточко. Лише поглянь на цей жах. Це не кетнеп, а якийсь мутант. Сфоткай мене на тлі цього жаху. Я спробую стримати сміх. Не можу. Не вдається, це занадто смішно. Ну покажи, що там вдалося. Викладу це в мережу. За підписом оцініть цей жах. Це має війти в найкращі потворності. А тепер додамо заячу посмішку. Цей жах стане ще жахливішим. Ну ж бо, крихітко, збільшиться і ніж. Ні, стало лише гірше. Потрібно змінити режим. Отак, тепер працює. Сілься сюди, просто в гудзик. Іч? Вдалося, ти молодець. Справжній свинячий п'ятачок. Дай 5, крихітко. Катнеп, ти хочеш їсти? В мене є ідея. Ось, з'їж рибку. Ні.
ти не можеш її прожувати, у чому проблема? Катнеп не може нічого з'їсти. Я зрозуміла. Йому просто потрібні зуби. І тоді він зможе жувати. Ми зробимо йому зубки, як на схемі. Для цього нам знадобиться багато паперу. Все це замочуємо. Фу, неприємна жижа. Додамо клею якнайбільше. Ось так, сміливіше, Катнеп. Це нітрохи не жидко. О, ось вони. Зуби кролика для нашого Катнепа. Отакої. Супер. Тепер він зубатий. І може кусати та пережовувати. Спробуй нагодувати його тепер. Ні, все одно не вдається. Я знаю, йому потрібен язик. Точно, як ми раніше не здогадалися. Дякую, усім дякую. Я люблю вас, фанати. Готова? Тягнемо. Ауч! Ось і наш язик. Поки що в згорненому вигляді. До роботи. Зайве відріжемо. Готово. Цей язик чекає на свій обід. Ура! Прошу, згодуй йому цю рибку. Гей! Вдалося! Він може їсти. Ходімо за добавкою. Гей, друзі, будь ласка, нагодуйте мене вподобайками. І скоріше. Їж, Катнеп. Ще рибка. І ще їжа. О, в нього чудовий апетит. Наш Катнеп нагодований. Які м'які лапки. Наш Катнеп вийшов таким маленьким. Тільки поглянь на них. Чому ви радієте? Це найдивніший і найпотворніший Катнеп в історії Катнепів. Ви зробили незрозуміле чудовисько. Це вони! Можна ваш автограф? Ви зробили найкращого Катнепа у світі. Ви ваші фанати. Чи можна селфі? Я хочу фото з цим будиночком. Ваше відео набрало мільйони вподобайок. Неймовірно. Ми популярні. Мільйони вподобайок? Але як? То це ви виклали це відео? Дякую вам. Ну, ми помиримось і будемо дружити. Прекрасна ідея. Найкращі друзі назавжди. О, я заберу собі сувенір на пам'ять. Ані руш. Що? Це якась неправильна пісня. Лялько, розберися. Чудово. Ха, ти програла. Я так не вважаю. Що? Але ж це не за правилами. Відпусти мене. У мене власні правила. А це що таке? Ха, нарешті. Привіт. Прокинулася? А що на мені надягнуто? Фу! Гра скоро розпочнеться. І переможець отримає всі ці гроші. Вони дістануться мені. Навіть і не мрій. Привіт. Дивись сюди. Ти робитимеш все, що я казатиму. Віддай мені всю чорну фарбу. Дякую. Я виграю. 666 – то є мій щасливий номер. Агов, моя фарба. Тихіше їдеш, далі будеш. О-оу. Один, два, три. О, ні! Тихіше їдеш, далі будеш. Один, два, три. А мені подобається це дівчисько. Вона має власний стиль. Аго, що це за манікюр? Це зараз у тренді. Гаразд, ти залишай. Обід. О, дякую. Дякую. То ти будеш їсти своє яйце? А вже ж, іди геть. О, Венздей. Аго, то ти будеш яйце? Річу? Розберися. Дякую. Що відбувається? Кому доставлення зомбі-міл? Це мені. Смачного. Дякую. Аго, ти працюватимеш чи ні? Конкурс розпочинається.
Гаразд, згода, вже йду. Фу, надто солодко. Нестерпно. Трястя. Фу, тепер воно ще огидніше. Жах просто. Агов, я нічого не бачу. Отак мені вдалося. О, ні. Будь ласка, не треба. Леле. А це що таке? Айфон? Ось мій другий шанс. Що ти накоїла? Це ж мій телефон. Я вирізала яблучко. Тримай. Мій телефончик. Він був майже новим. Люблю цей конкурс. Венсди вибралася, а бідолашний охоронник залишився без телефона. Агов, у чому річ? Ти програв. Ви не маєте права. Тихіше їдеш, далі будеш. Один, два, три. То що, пограємося? Егегей, ми вільні! Венсди здолала ляльку. Тепер моя гра. Хто не сховався? Я не завинила. Допоможіть! Ця підлога така твердюща. Незручно. О, ось моя підставка. Відпусти мене негайно. Не рухайся. Що то за нахабство? Що? Моє печиво. Так геть нечесно. О, Венсдей, ти мені дуже подобаєшся. Це тобі. Шалена нудьга. Що? Ти розбила мені серце. О, ні, допоможіть. Це Венсдей завинила. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку у цьому відео. Це мене врятує. Хочеш? О, так, дякую. Ви найкращий. Агов, охороннику. Я виграв. Дякую вам, друзі. Хулєра. Ніхто нічого не бачив. Саро, прокинься. Чого тобі треба? Ну, ми розберемося з цією Венсдей, поки вона спить. Чудовий план. Гайда. Попалася. Не сіпайся. Ось так, повиси ось тут, як великий кажан. Філ? Що ти тут робиш? Відпустіть мене! То як ти тут опинився? І чому це Венсдей на твоєму ліжку? Чудовий пранк, невдахи. Це геть не смішно. Вибач, ми переплутали. Прошу вибачення, пане. Я гадав правила однакові для всіх. Іди собі. Я стежу за тобою. Не можу заснути з голоду. Що там є їстівного? О-оу. Хто тут? Усі сплять. Дивно якось. А нічогісінько підозрілого. Я відчуваю, їжа десь поруч. Ага, ось тут. Таке смачне печиво. Мені поталанило. Воно все моє. Смакота. То я щось пропустив? А де всеньке печиво? Це не я. У нас проблемка. Ось вам піца замість печива. Вирізуйте фігури з неї. Ова, чудово. Піца. А де моя піца? Друзі, можна мені шматочок від твоєї? Іди геть, це ж моя. Можна шматочок? Я сам зголоднів. Венсдей? А, марно. Я закінчив. Гаразд. Я теж закінчила. Прийнято. Фу, гавайська. Ненавиджу ананаси. Ти програла. О,
О, піца! Моя! Навіть і не думай! Вгадаю, якій руці? У цій. Так. Як ти це робиш? Моя черга. Вгадаю, якій руці? У якій саме? Ось у цій. Ні. Трясця. О, я знаю одну гру. У чому річ? Сті рівно. Оп. Дуже весело. Знову не влучив. Зараз я, напевне, влучу. Вибили невдахи. Ауч! О, біжімо. Ось у цій. Знову вгадала. І куди ти постійно дивишся? Ось у цій руці. Що? Ти виграла. Вгадаю, якій руці. У правій. Ні, тоді в лівій. Теж ні? Але ж де кульки? Вона шахраює. Що? В третій руці? Ні-ні-ні. Ваш сніданок. А в мене сьогодні тортик. Знову яйце? Дякую. Іу. Гаразд. Що? Хто підмінив мій торт? Було дуже смачно. Ти начуватимешся за це. Хочеш їсти? Тоді і їж. У, своє яйце я з'їм сама. У. За мною. Конкурс розпочинається. Ну ж, Боскай, підводься. Я не годен. Я тобі допоможу. Тихіше їдеш, далі будеш. Один, два, три. О. Не можу рухатися. Я тут зачекаю. О, ще залишилося. Що? Так лоскітно. Що відбувається? Ой, все, іду, іду. Не треба стріляти. Зосередьтеся, у вас гості. Поправте одяг, ну ж бо. Зараз я назву переможця. Дайте мені конверт. Агов, а де конверт? Трясця, вибачте, майстре. Червоний чи синій? Червоний, вовдур. І переможцем стає... Хто ж? Ну ж бо, напевне, я. Венздей! А вже ж. Вітаю. Ці гроші твої. Гроші можете залишити собі. Мені потрібен акваріум. Мої любі рибки. Тепер у вас буде будиночок. Ні-ні-ні. Будь ласка, досить. А що тут маємо? Цікаво. Чи зможеш впізнати злочинницю, крихітко? Хто з них нагадує? Це була я. Хочу канікули у в'язниці. Це була... Вибери мене. Вибери мене. Це вона. Номер два. Чи ти впевнена? Венздей номер два. Ти підеш зі мною. Знову не поталанило. Тут лежить м'яут. Ваше замовлення. Смачного. Що? Дякую. Енергічна смерть. Поталанило. Вампірко, я не твій обід. Ауч! Моя голова! Гаразд, ти сама напросилася. Ані Руш, це поліція! Вас заарештовано за бійку на цвинтарі. Нарешті моя мрія здійснилася. Агов, прийом! Ти вирушаєш до в'язниці. Отак.
Моя улюблена розвага. Чи ти мене чуєш взагалі? Мріятимеш за ґратами. Що? Ні! Це геть не в'язниця моєї мрії. Новенька? Добрий день. Тільки закінчив фарбування. Дуже приємно. Що, начальник в'язниці? Оп, попалася. В усіх сенсах. Ой, я вже ж забув переодягнутися. Ось так я маю солідніший вигляд. Сержант Деймон, привіт вам нову ув'язнену Венздей, пане. Ваш номер готовий. Проходьте. Приємного відпочинку. Ласкаво просимо до нашої доброї в'язниці. Йоху, ми всім раді. О, концерт! Аго, можна тихіше. Вимкни свою скрипку. Он як? Ну, гаразд. Я теж вмію грати. Відчуй мій ритм. Річ, ми приймаємо виклик. Ой, не можу. Занадто швидко. Чудова робота, Вівальді. А мені вже час додому. Гаразд. Що ж? Ти теж вільна. Дякую. Моя черга ставити музику, пані. Джигліпав. Мій улюблений трек. Солодких снів, мої любі. О, друзі, напишіть у коментарях, яка музика вам подобається більше. Класика Венздей чи пісня Джигліпав? Їж, Нероне, рости великий. Я теж хочу обідати. Привіт. Це була не справжня принцеса. А що тут з моїм голосом? Обід. Венздей, поглянь, яка смакота. Яєчня дуже рада тебе бачити. Я не буду це їсти. Ні, я старався, готував. О, а вже ж! Сестричко, обідатимеш? Заради тебе я виколю яєчні очі. Це люб'язно, дякую. Головне – знайти правильний підхід. А що тут у мене таке смачненьке? Зубастику, це для тебе. О, дякую. Що? Це ж панкейки. І не просто панкейки, а з джемом. Червоним, наче кров. Обожнюю маршмеллоу. Смачного. А це непогано. Проте мені потрібні прибори. Аго, сусідко, можеш дати мені виделку? Тримай. А, пече! Це що, срібло? Трясся. Один бігмак, картоплю та ще хепіміл. Дякую, чекатиму. Ваше замовлення прибуло. Ось саме те, що мені потрібне. Пластикова виделка – то є геніальний винахід для вампірів. Нероне, їж. Ого, оце ти виріс, Нівроку. Повзи до начальника в'язниці. Сонік проти хвалькуватої мухи. Битва поколінь. Фіу. А! Трясся, муся не впоратися. Соніку, хапай її. Ні, тебе мені шкода, моя крихітко. Залишилися тільки маршмеллоу. Що? Ти хочеш маршмеллоу? Так би відразу й сказав. Лови павучку. Вперед, павуку. Нумо, з вітерцем.
Ауч! У павука відмовили гальма. Ти мій хороший, такий пухнастик. Ми з ним потоваришували. Ауч! Та що з тобою коїться? Що? А де вампірка? Ось вона на місці. Все до ладу. Неподобство. Куди вона поділася? Так ось вона. Що відбувається? Може, це голограма? Варто перевірити особисто. Випусти мене негайно. Ова! Я на це не поведуся. Хочеш цукерочку? Хвилинку. В мене тут заколот у в'язниці. Через тебе я тут. Ти сама завинила. Не треба кусати правого і винуватого. Панянки, аго! Я мушу вас заспокоїти. Хто хоче зайнятися рукоділлям? Ні? Шиття заспокоює нерви і знімає стрес. Алло, так. Я все залагодив.